З вірою в життя та людську небайдужість волонтери у Рівному організували благодійний аукціон на меті врятувати життя рівнянки Олени Павловської. Про смертельний діагноз ураження лімфосистеми вона дізналася випадково. Однак на кону не лише життя молодої жінки, яка страждає від страшної онкології. Це коштує немалі гроші, але я знаю одне, що діти мають жити. Дорослі чи малі, але діти мають жити. В неї є раді чого жити, в неї маленький синочок, якому 15 числа виповниться 3 роки. Це саме найважливіше, що, за що вона тримається на цьому світі. Це варте того. На розкладках не просто саморобні лоти, а обереги, яким наші предки надавали особливого значення і вірили у їхній захист. Ціну визначали самі відвідувачі аукціону, бо ж на таких благодійних вечорах важливо, аби долучився кожен, незважаючи на матеріальну спроможність, переконують волонтери. Ми зробили такий аукціон благодійний, щоб люди могли щось собі придбати, не тільки кошти, як то кажуть, скриньку кинути, але могли собі щось придбати. Людина постукалась, попросила допомоги, і ми між волонтерами вирішили, що ми чимось можемо допомогти. І хоча на життєво необхідне лікування у Польщі, яке родині рівнянки Олени вартуватиме близько 100 тисяч злотих, на аукціоні зібрали лише близько 3 тисяч гривень, та волонтери сподіваються, це лише початок. І закликають усіх долучатися, бо ж ніхто не знає, з ким завтра може статися подібне лихо. Господь на зору освіту вводить, часто притискає до грудей, але милосердя нам приходить від Бога посилених людей.